При вході до Мишковицької школи – місце для дезінфекції рук та вимірювання температури. На даний час хворих в нас ні вчителів, ні дітей немає. У школі навчаються 374 учні. Для них облаштували окремі входи і виходи на поверхи, розповів директор Андрій Чернець. Ми розмежували учнів початкових класів, вони в нас навчаються на першому поверсі. На другому поверсі навчаються учні 5-8 класів, на третьому поверсі навчаються учні 9-11 класів. На кожному поверсі є антисептики. Також що дві години приміщення школи дезінфікують та роблять вологе прибирання. Протираємо перила, підвіконники після кожного уроку. У коридорі примиємо після кожного другого уроку вологе прибирання. По туалетах всюди, клямки дверні, ручки. Щоб діти дотримувалися дистанції, у коридорах нанесли розмітку. Коли виходять з класу, дотримуються правої сторони, і коли заходять, теж дотримуються правої сторони. 11-класниця Катерина Чура розповіла, яких карантинних вимог дотримується. Маємо маски, користуємося, коли от виходимо на перерву на коридор і зразу надіваємо і заходимо до класу і знімаємо. Лише в класі ми без маски. Дотримуються карантинних вимог і в початкових класах, каже вчителька Надія Брикайло. На кожній перерві ми робимо провітрювання класу, дезінфекцію парт, дітки користуються антисептиком. Я користуюся дезінфектором, тільки цей. Коли я заходжу в клас, починається урок. У шкільній їдальні діти харчуються за графіком. На перервах харчуються учні старших класів, а під час уроків харчуються учні початкових класів. Через то зараз почався урок і учні другого класу прийшли в їдальню. Вони дотримуються соціальної дистанції за столами. Їх сидить по 4 дитини за столом і дистанція між столами 1,50 є. Чому відновили навчання у школах червоної зони, розповіла заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. Державна комісія ТПТНС дає дозвіл на навчання, відвідування закладів освіти здобувачами освіти, якщо в закладах освіти немає 50% хворих. Однак на дистанційній формі навчання перебувають ще два заклади освіти – це гімназія «Гармонія» в Тернополі і одна школа у Козівському районі, оскільки там є мало дітей, хворі вчителі. З вчорашнього дня на канікули, вимушені канікули, пішли також діти з навчально-виховного комплексу школи-інтернату Нового села Підволочиського району, оскільки був спалах на вихідні, спалах захворюваності серед працівників інтернатного закладу. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.